Вітаю, це спецпроекти. А я Сергій Мамаєв. Поговорили з паном Євгеном Диким про інформаційну кампанію проти Збройних сил України, яка зараз несеться в українських пабліках. Її бачу я, її бачить пан Євген Дикий. Як наслідки цієї інформаційної кампанії, це підпали автівок українських військових. Відповідно, чому Росія її розгорнула саме зараз? Чому саме зараз не можна за жодних обставин підписувати мирні угоди чи припинення вогню з Росією? Чому Росія видихається, а Україна навпаки набирається сил? Про це все в інтерв'ю. Оберіть відео, яке вас зацікавило, натисніть три крапочки і завантажити відео. І переглядайте його, коли у вас немає світла та інтернету. Давайте сьогодні поговоримо про два світи, які існують в Україні, відповідно про фронт і тил, і відносини між ними. Почнемо якраз з фронту. Я читаю військових, їм важко, але сили оборони тримаються, регулярно прилітають подаруночки в Крим і в Росію. Ми це практично щодня чи не щопівдня бачимо. У нас з'явилося в 16, хай лише 10 штук чи 12 за різними джерелами вже. Але все ще повзучий наступ росіян іде. Це вже умовна нижча точка в цій війні і буде якийсь перелам чи ні? Я б сказав, що взагалі-то нижча точка вже пройдена. Я б сказав, що найгірше нам було все ж таки взимку і восени цього року. От плюс-мінус район боїв за Авдіївку. От коли, власне, і російська армія була на піку можливостей, вона зараз вже не на піку, вона вже почала здуватися. На жаль, дуже повільно, тому що, знаєте, якщо повітряну кулю на дирижабель надути величезний, то він здувається повільно. Але процес вже пішов. Тобто вони вже не на піку можливостей, вони вже не такі, як були навіть півроку тому. От, а водночас взимку восени, ви пригадуєте, що до квітня місяця трималася ця страшна блокада західної допомоги, яку влаштував нам тоді ще навіть кандидат в кандидати в президенти Дональд Трамп. От оті страшні 7 місяців без снарядів. Тобто ми це проминули, тобто ото була найнижча точка, це то було найстрашніше. І те, що в принципі наші захисники і захисниці тоді взагалі зуміли утримати оборону, те, що фронт ніде не провалився, ніде не посипався, а тільки поволі-поволі прогинався і відповзав, ну чесно, це диво. От реально, насправді це, на жаль, не так оцінили. Але я б сказав, що це диво не менше, аніж свого часу перемога під Києвом. Це не менше диво, аніж, власне, початок цієї війни. А якщо так брати з військової точки зору, я б сказав, що це значно більше, насправді, диво. Тому що тоді все ж таки багато трималось на помилках ворога. От оте диво, яке вчинили на початку війни, це все ж таки було дуже гармонійне поєднання саме героїзму і самоорганізації нашого народу і величезних орківських проколів, їхнього повного нерозуміння взагалі тої країни, в яку вони поперлись. А цього року вже нічого цього не було. Цього року проти нас воювала абсолютно повноцінна орківська армія, а не угрупування, зібране на СВО. І вони саме вже воювали з нами от по повній програмі. Як з дуже сильним, дуже поважним ворогом, от на межі їхніх максимальних можливостей. От, тобто це був зовсім не 22-й рік. І те, що наші захисники і захисниці зуміли витримати оцю зиму і весну, ну насправді це більше диво, навіть, чим перемога під Києвом 22-го року. На жаль, набагато менш оцінена суспільством, набагато менш оцінена, що нашими союзниками, що особливо якраз нашим українським тилом. Ми чомусь вже так це сприйняли все, ну ніби так і мало просто бути. Ну це ж якби, ну от як там за визначенням, там by default, ну як? Ну це ж наші захисники і захисниці, ну ми ж тут повторюємо вірою в ЗСУ, ну значить нічого і не могло трапитися, вони мали витримати. Та нічого вони не мали. Якраз за, скажімо, такою стандартною воєнною логікою, вони мали посипатись. Фронт мав бути прорваний. І те, що цього ніде не допустили, це величезний подвиг, насправді. От і таке, але вертаючись до питання, тобто насправді і для нас вже не найгірша ситуація з того, що ми вже пройшли, і для орків не найкраща з того, де вони знаходились. Тобто наразі те, що наразі ще триває їхній наступ в Донбасі, і це ще може бути і місяць, і півтора, і два, може бути цілком, і що в ході цих місяць, півтора, два вони ще щось займуть, я не берусь зараз прогнозувати, що саме вони займуть, там, грубо кажучи, обмежити справа там Торецьком, чи, не дай Боже, таки впаде Часів Яр, може бути.
Да по максимуму навіть, ну, під загрозою вся агломерація. От Костянтинівка, Краматорськ, Слав'янськ, Дружківка. Це все під загрозою. Але навіть якщо от за наступні пару місяців їм би вдалося це все завоювати, ну, гріх таке казати, але б трагедії не сталося. Тому що насправді і навіть тут, в Донбасі, де найважче і найгірше, а фронт не провалюється, фронт саме відповзає. І просування вперед ворогу дається такою ціною, що навіть якщо вони ще завоюють великий шмат Донбаса, ну от на цьому вони закінчаться. І тому так, перелам назріває. Просто цей перелам назріває, на жаль, дуже повільно, ну, а воно і не може бути швидко. В нас було, справа в тому, що нам потрібно для цього переламу. Для цього перелама нам потрібні щонайменше два потужних фактори. Це треба чимось нейтралізувати, власне, ворожу цю бомбардувальну авіацію. Бо поки вони розносять нас плануючими бомбами, дуже важко щось зробити. І отут всі сподівання все ж таки на F-16. F-16 тільки з'явилися, вони ще ні разу навіть не застосовувалися на лінії фронту. От це ще попереду. От тут є сподівання, що ні, ну тут знову ж таки не будемо наївними, не станеться якогось такого дива, що от з'явились перші F-16. Там перша ескадрилья, там скільки там нам дали, 6 штук, там 10 штук за різними даними. От 6 F-16 візьмуть і зіб'ють 300 сушок. Ну не буде так. Ми не в касті живемо. Але як тільки вони в принципі зіб'ють хоча б перших 3, ситуація буде радикально мінятися. Тому що, ну от як зараз виглядає день руського льотчика. От випив зранку кави, покурив, поматюкався, сів в свою бойову машину, злітав на роботу, саме от на роботу, відбомбився, спокійно, абсолютно знаючи, що йому нічого не загрожує, повернувся на базу, бухнув водочки з государя. От, як тільки F-16 почнуть працювати на лінії фронту, для нього ситуація зміниться радикально. Оцей от умовний полковник Іванов кожного ранку буде вставати, як отой японський самурай, з думкою, що він сьогодні може померти. От і кожний виліт реально стане бойовим. От кожний виліт стане от рівно 50 на 50, повернешся, не повернешся. От повезе от персонально тобі, полковнику Іванову, зустріти один з цих 6 F-16, чи не повезе? От і як показує практика, такі речі дуже впливають. Якщо пригадуєте, поки тривали гастролі нашого мандрівного Петріота, наскільки різко зменшилась взагалі інтенсивність застосування їхньої авіації. Ну, аж до того, що вони по факту просто перестали літати на якийсь час. Да, на жаль, потім вони знайшли спосіб, вони таки випасли цей наш мандрівний Петріот, от, що теж, на жаль, не винні неминуче. От, але це забрало чимало часу. От, і мандрівний Петріот у нас був один. От вони дві пускових знищили, і на цьому ми гастролі були змушені припинити. Бо маючи, в принципі, 5 батарей на країну, ну, не можна далі так ризикувати. З F-16 картинка інша. Прилетіли перші там чи то 6, чи то 10 машин, але ж далі процес поставок триватиме. От, тобто, ну, як це не так звучить, дай Боже нікому з наших хлопців не бути збитими, але, в принципі, там втрата одної чи двох машин для нас ситуацію радикально не поміняє, як на відміну від ситуації з Петріотами. От, тобто, да, це будуть повітряні бої. От, і це одразу відіб'ється на ситуації на фронті, як тільки хоча б навіть зменшиться інтенсивність бомбардувань, не кажу, вони припиняться, але якщо вони хоча б почнуть обережно літати, а почнуть, от це вже буде фактор. Ну, а другий фактор – це те, що нам просто треба вирівняти, власне, кількість бійців. От зараз ми не публікуємо ідеї, не треба насправді даних про чисельність наших військ, але інколи західні журналісти десь дістають інформацію, яку от я навіть не знаю, де вони її беруть. Але от нещодавно було опубліковано в західних медіа про те, що на Покровському напрямку, ні для кого не секрет, що там зараз найгірше, от на Покровському напрямку 12 тисяч наших захисників та захисниць стримують 40 тисяч орків. Тобто співвідношення 1:3, ну, до більш ніж 3. От, ну от поки буде таке співвідношення, що б ми не робили, добра не буде. Нам потрібно більше бійців, але ж в цьому сенсі ситуація зрушила з місця. От мобілізація зараз і мобілізація півроку тому – це абсолютно різні картини. Да, ми абсолютно ще не вийшли на той темп, який особисто я зараз вважаю для нас потрібним. Ми ще навіть не наблизились до того темпу. Ми зробили перший крок в ту сторону. Але порівняно з тим, що було навіть не тільки півроку тому, навіть з тим, що було в травні місяці, от набір червня і набір липня, вони більші саме в рази.
Насправді ми вийшли на отой темп мобілізації, який я б вважав нормальним і правильним, якби він тривав весь минулий рік. От якби не було потреби, що спершу треба закрити величезну дірку, яка півтора року накопичувалась. От, і для цього потрібне певне надзусилля, для цього потрібний певний ривок. А якби просто весь час, минулий рік, наприклад, був такий темп мобілізації, який ми спостерігаємо в липні, в червні цього року, то взагалі ми б зараз розмовляли про зовсім інші географічні назви, про зовсім іншу ситуацію на фронті, от просто от радикально іншу. Ну, було то, що вже було. Але зараз ми впливаємо нарешті. Тобто навіть отой перший крок, отой закон, який називають законом про мобілізацію, який ним не є, це всього лише закон про впорядкування військового обліку. Але навіть це одне вже аж так потужно спрацювало, що реально мобілізація збільшилась в рази. Фронт цього ще не відчуває. Справа в тому, що ніхто не їде зараз із ТЦК на фронт, і слава Богу, от не 22-й рік на дворі. От мінімум 2 місяці навчання в навчальному центрі, мінімум. Ну, а якщо врахувати, власне, всі процедури пов'язані, то от фактично від того, як людина з'явилася в ТЦК, до того, як людина з'явиться на фронті, це реально 3 місяці мінімум. От тому оцей новий набір, який дійсно дає дуже непогані результати, перше, ту-ту-ту, що називається, от дай Боже, щоб не злазити. Так от, цей перший набір до фронта ще не доїхав, ніхто з цих людей. Вони на фронті з'являться не раніше вересня, тобто навіть не в серпні, не раніше вересня. Тому, звісно, зараз удар тримають тільки дуже втомлені, дуже виснажені наші захисники і захисниці, які воюють давно. От, і звичайно, це відбивається. Це і про кількість наших бійців, це і про те, в якому вони стані реально, наскільки вони саме вимотані і виснажені. От, але так чи інакше, заміна їм готується. Да, вона ще не приїхала на фронт, але цю заміну нарешті успішно набирають, з них формують нові частини. Тому от разом всі ці фактори, вони дають 2 фактори з нашого боку. Покращення мобілізації, появи F-16, і купа факторів з російського боку. А саме, в них і по людях в них вже пішли проблеми. Наприклад, спроба наступати на Харківщині новобранцями закінчилась дуже погано, закінчилась провалом наступу. От, тобто виходить, що да, вони якось ще компенсують кількість людей. От скільки ми вибиваємо, стільки вони привозять нових, і навіть спробували оце от на Харківщині сформувати якісь нові частини. А от якість вже з кожним набором набагато гірша, і це вже прямо от відбувається на перебігу бойових дій. Нагадаю, що, до речі, на Донеччині наступають вже саме треновані, ну, дуже досвідчені частини. Не просто треновані, а ті, що вже на цій війні не менше року. Тому там інша історія. А от там, де вони кинули свіжі підкріплення, результат виявився дуже поганий. Це по людям. А при тому з людьми в них набагато краще, ніж з залізом. От в них закінчується бронетехніка, в них не закінчуються ще снаряди завдяки Кореї, а натомість закінчуються артилерійські стволи, от причому реально саме закінчуються. От, тобто їхня армія почала здуватись. Просто щоб, да, оскільки це величезний асфальтовий каток, який, знаєте, от розігнали, от, то він за інерцією ще преться вперед, він за інерцією ще здатний когось задавити. Да, оце, на жаль, така ситуація. Але нема того джерела енергії, яке могло знов його розігнати. Гнати, от надати йому нового імпульсу. Тому їхня армія поволі, але здувається. Ми так само дуже поволі, але навпаки набираємо оберців, набираємо сили. Тому перелам намічається. Перелам намічається, він може статися вже восени цього року, не в вересні, але пізньої осені може. Може статись взимку. Тут дуже така невдячна справа прогнозувати плюс-мінус тижні, навіть плюс-мінус місяці. Але самі тенденції дуже очевидні, і я б навіть сказав, що ці тенденції не в благанні. І, власне, саме через це росіяни зараз настільки намагаються нав'язати нам перемир'я. От саме через це, саме зараз пішов шалений тиск на український тил з тим, щоб от ми з вами тут в тилу запросили заморозки конфлікту. Саме тому, що росіяни, можливо, божевільні, але не ідіоти. Це, на жаль, різне. От, і як не ідіоти, їхнє керівництво, і військове, і політичне керівництво, економічне їхнє керівництво, як на те вже пішло, згадаємо нещодавні заяви директорки Центробанка Росії. Так от, вони всі бачать, що ми міняємося місцями. І от їхня задача – додавити нас на заморозку до того, як це стане очевидним всім, до того, як, власне, ця зміна місцями відбудеться.
Я з острахом дивлюсь на випадки козацької демократії, коли нижчі чини обговорюють рішення вищих чинів. Я не військовий, але мені завжди здавалося, що армія – це вертикально інтегрована структура, де буквально не обговорюються накази і рішення, але з іншого боку є критичні помилки і злочинні накази. Хто ж має визначати ці помилки, вони критичні чи ні? А накази є злочинними. І чому суспільство не має про них знати? Чи має про них знати? Давайте так, почнемо з самого кінця. А суспільство про них не знає. Суспільство чує окремі оціночні судження від дуже різних людей. Хтось із цих людей був безпосереднім учасником подій, що абсолютно не означає насправді, що навіть ця людина реально володіє інформацією. Тут я вам скажу, як простий штурмовик колишній. Вибачте, коли ти саме внизу оцього всього ланцюжка, от насправді ти абсолютно не маєш інформації, щоб правильно оцінити. Тобі дали правильний наказ, а далі щось пішло не так, чи тобі базово дали ідіотський наказ. От реально в тебе просто немає цих відомостей. Це навіть в учасника подій, але який не володіє тою інформацією, якою володіє, наприклад, навіть штаб його батальйона, тим більше вже штаб бригади. От, а що стосується нас з вами, українського тилу, то ми взагалі не володіємо навіть тою інформацією, що учасники подій. От ми чуємо від когось уривчасті відомості, а головне навіть не відомості, а оціночні судження чиїсь. І суто на емоціях вирішуємо, кому ми віримо, кому ми не віримо, чия заява нам зрезонувала, чия не зрезонувала. От це жах. Це точно те, чого не має бути. Хоча б, взагалі в будь-якій сфері не можна так ухвалювати рішення. Це, в принципі, абсолютно некомпетентне ухвалення рішень. Але некомпетентне ухвалення рішень на війні – це ціна цього життя. От тому почнемо з того, хто точно не має про це судити. Про це точно не має судити Фейсбук. От 100%. От ми з вами, тиловики, точно не маємо взагалі про це судити. Хто має про це судити? Я б сказав, що і не ДБР. Мене, до речі, дуже обурює зараз, коли ДБР заводить кримінальні справи за там неправильні накази. Давайте, наприклад, ще... От чомусь нікому не спадає на думку, що, наприклад, ДБР має оцінювати, чи правильно енергетики розподіляють енергію в електромережі. Чомусь вважається, що для того, щоб розподіляти енергію в електромережі, треба роками вчитись, що це певна професія, а чомусь про військових так не вважається. І слідак ДБР, який в кращому разі срочку служив простим солдатом, він чомусь раптом отримує компетенцію оцінювати там зводних, ротних, камбрігів. Абсурд. На жаль, я розумію, що тут є певна, скажімо, принципова відмінність від того, до чого ми звикли в цивільному житті. В цивільному житті вважається категоричним, що ніхто не має судити сам себе. В цивільному житті завжди вважається, що дуже важливо мати арбітра з боку. А отут, на жаль, ні. От виходить так, що армія сама всередині має розбиратися зі своїми помилками. Навіть так пожартую, що знаєте, в афроамериканців є такий вираз, що називати нігера нігером має право тільки нігер. Так от, вибачайте, але розбирати проколи бойових офіцерів мають право тільки інші бойові офіцери, які мали аналогічний, тільки більш успішний досвід. І вони мають це розбирати в закритому своєму середовищі, маючи при тому доступ до тої інформації, якої не маємо ми з вами. І да, це дуже непроста штука, тому що вони теж живі люди. А в живих людей теж є свої мотивації, далеко не завжди шляхетні. Є дуже шкурні різні речі. Плюс, знову ж таки, вони живі люди, вирощені в нашій системі. А армія якраз це дуже наша, дуже пострадянська система. Причому вона навіть більш радянська, чим пост. В цьому плані, да, я розумію, чому суспільство, цивільне, хоче в це втрутитись. Тому що абсолютно очевидно, що деякі речі всередині системи відбуваються вкрай складно, якщо взагалі відбуваються. І, зокрема, є одна з страшних проблем нашої армії – це фальсифікація інформації. Я особисто знаю випадки, коли, наприклад, ще під час боїв під Бахмутом було, наприклад, за день втрачено 12 опорників.
От цивільні, до речі, не розуміють, що нікого на війні не цікавлять оці от карти Deep State, от нікого не цікавить, наскільки там кілометрів, де посунулася лінія фронту. Там абсолютно інше мірило. Мірило опорники, тобто скільки вогневих точок, де тримали оборону ми, тепер навпаки стало вогневими точками, з яких ворог нас мочить. От так от, коли бувало, що за день втрачалось 12 опорників, а в рапортах нагору йшло 2, от, а потім такі якраз речі призводять, що, наприклад, заїжджає нова свіжа частина, і вона просто не знає, що 10 опорників втрачено. Вона вважає, що там сидять наші, що звідти їх прикривають, посилають туди людей. І оце насправді злочин, саме злочин в кримінальному сенсі цього слова. От той, хто замовчав, що він здав, от не той злочинець, хто здав опорник. Бо знаєте, це війна. А от той, хто не повідомив, що він здав опорник, той дійсно вже саме злочинець. От, але це дуже тонкі, бачите, навіть по цьому короткому дуже фрагменту розмови, я думаю, можна вже судити, наскільки, в принципі, про складні матерії йдеться. Це точно не примітивні матерії, про які можна судити нам з вами по Фейсбуку. От, мають працювати внутрішні механізми, мають бути налагоджені внутрішні механізми інспекції, внутрішні механізми слідства, але саме внутрішні у силах оборони. А вищий орган, який має приймати рішення вже по командному складу там рівня комбригів та вище, ну це, вибачайте, ставка Верховного. От вона для того і існує. От ставка Верховного, це, до речі, в принципі, орган не внутрішньоармійський, це якраз орган над армією, де в тому числі цивільне керівництво країни, але це закритий орган, який має доступ до всієї повноти інформації, от вони мають приймати, скажімо так, узагальнюючі рішення. А з приводу нас є ці внутрішні органи у армії, які займаються розслідуванням? Якщо не помиляюся, у нас військова юстиція була знищена, тільки-тільки з'явилася як державна військова, ну, те, що двої колись. Не помиляєтесь. У нас дійсно військова юстиція в якомусь такому, скажімо, стані колись була ліквідована, потім почали щось відроджувати, не довідродили. Тобто є ВСП, військова служба правопорядку, але це не про розслідування саме бойових дій, це про розслідування окремих злочинів, окремих військовослужбовців. От, грубо кажучи, якийсь боєць там десь когось зґвалтував або там втік зі зброєю, оце до ВСП. А питання правильних-неправильних команд, це все ж таки однозначно не до них. Тому, да, я не готовий сказати, наскільки в нас ці механізми взагалі навіть в теорії є. Але вони точно потрібні, але вони потрібні саме от на рівні, ну, грубо кажучи, це штабні розборки, а не розборки юстиції та військових. От, а от що стосується казачої вольниці, ну, тут я абсолютно поділяю ваш острах. Насправді, це дуже ризиковані речі. От ми зараз балансуємо на дуже тонкій межі. Ми її ще, на щастя, не перейшли. Але от коли я бачу оці відосики, де бійці опротестовують наказ командування про зняття свого комбрига, я розумію, що вони люблять комбрига як там батька. Це, до речі, дуже дорогого коштує. Таке заслужити, особливо в цій війні, насправді дуже важко. Це вже не епоха добробатів, де ти сам добробат зібрав, то ти одразу батько отаман, там Махно і так далі. Тут ні, комбриги не збирали свої бригади. От їх поставили командувати мобіками. І якщо після цього ці мобіки за них отак тянуть, це треба було заслужити. Це по-людськи дуже заслуговує поваги до цього комбрига. Це по-людськи викликає величезну симпатію до цих бійців. Але так не можна. Але так не можна, тому що дійсно це ламає, ну, от сама ідея армії, що ти спершу виконуєш будь-який наказ, а тільки потім отримуєш право поставити питання, чи був цей наказ правильний. Інакше армія просто не працює, на жаль. І да, це страшно. Армія – це взагалі жахлива машина. Армія – це, ну, служити навіть в своїй рідній українській армії – це одне з кіл пекла, да, от так є. От не можна на армію поширювати кальки нашого цивільного життя. Армія завідомо не може бути класною, приємною, гармонійною. Це за визначенням жахлива машина. Але ця жахлива машина має працювати, інакше ми всі просто не виживемо. А щоб вона працювала, в ній мають спершу виконуватись накази, а тільки потім обговорюватись. От ми зараз на межі. Поки ще записують відосики з протестами, але все ж таки при тому наказ виконується. От це останній крок, ми ще перед прірвою. Не дай Боже, з'явиться перший прецедент, коли якась частина заявить, а ми не виконуємо наказ командування, бо він дебільний, все.
От далі наступний крок – це совєти солдатських депутатів. А ми чудово пам'ятаємо з історії, що трапилось з тими арміями, які дозволили в себе створювати совєти солдатських депутатів. А, до речі, між іншим, це не тільки армія Російської імперії. Це абсолютно те саме сталося з власне спробою створити нашу українську армію. Абсолютно на цьому ж закінчилась до того абсолютно блискуча, переможна кайзерівська армія. От як тільки там з'явились перші Soldatenrat, все, накрилась. От саме тому, що будь-яке самоврядування, будь-яка виборність тощо, вона суперечить самій ідеї армії як абсолютно жорсткої металевої вертикалі. От я розумію, що це суперечить духу нашої нації. Ми козацька нація, от ми століттями от боролись за свої вольності, і це прекрасно. Ми тому взагалі існуємо, ми тому вижили. Але я нагадаю іншу сторону цього. Я нагадаю, що чомусь наша козацька вольниця жодної тривалої серйозної війни не виграла. Ми вигравали битви, але ми завжди програвали тривалі війни більш організованому і менш демократичному воїну. І оце теж треба пам'ятати. От якщо ми програємо війну абсолютно жахливим, але абсолютно організованим, дисциплінованим оркам, от через те, що ми намагались наші уявлення про наші вольності, в тому числі поширити і на військо, ну, я думаю, що ще одного шанса осмислити цю помилку і вже ще раз її не зробити, я думаю, що цього разу нам вже не дадуть. Якщо ми вже програємо цю війну, більше нагоди просто не буде. Ми продовжимо буквально за кілька секунд. Лише нагадаю про те, що у нас вийшло прекрасне інтерв'ю з паном Євгеном Диклом про Антарктичну станцію і про скандал з пінгвінами, так званий, воно десь тут. Ну і поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на канал Спецпроекти, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і ставайте нашими спонсорами, всі посилання є в описі відео. З іншого боку, мені в якийсь момент почало здаватися, що є якась дискредитаційна кампанія проти ЗСУ. От, наприклад, мій товариш військовий буквально таке мені казав, що спочатку, ну це там 2-1,5 роки тому, йому прям тисли руки в громадському транспорті, коли він йшов в однострої, дякували і так далі. А тепер каже, що від нього буквально тікають, бо всі бояться ТЦК. Я спеціально подивився, є, звісно, дуже багато відео у цих бус, як вони називаються там правильно, да? Коли забирають в бусик і везуть в ТЦК, їх насправді дуже багато, і є відчуття, що їх так само окремо розганяють. Але є і інформація про те, що таких ТЦКшників засуджують. Вона дійсно існує, її не так багато, але, звісно, має бути якийсь юридичний процес. І от і зверніть увагу, те, її не розганяють, оцю другу інформацію. Так, я про це і хотів сказати, її не розганяють. І от відповідно, чи справді тему дискредитації ЗСУ прям додатково рухають в інформпросторі? Саме так. От не варто недооцінювати нашого ворога. От я розумію, що в нас з'явився поганий тон такий, будь-що, що тобі не подобається, ти просто оголошуєш російським ІПСО, от, і далі можеш взагалі не дискутувати, далі можеш не обговорювати, це ж російське ІПСО, все. Я розумію. Але ви знаєте, от є отакий гарний вираз про те, що навіть якщо в тебе параноя, це не означає, що за тобою не стежить. От від того, що ми почали зловживати оцим ярликом ІПСО, реальні російські ІПСО нікуди не зникли. От вони працюють в нашому інформпросторі, вони вкладають це мільйонні кошти, от не в рублях, якщо в рублях, то мільярдні. От вони в них працюють цілі мережі і реальних живих агентів в Україні, абсолютно таких от з плоті і крові, як ми з вами, і ще більші армії інтернетних ботів. От вони нікуди не дівались, вони ведуть дуже цілеспрямовану кампанію. І звичайно ж, ну найкращий спосіб взагалі перемогти свого ворога, це по-перше, розколоти армію та тил, зробити, щоб власне свою армію сприймали майже так само, як ворожу, от щоб її не любили, щоб її боялись. От і звичайно ж, найкращий спосіб зберегти своїх солдатів, це зробити так, щоб ворожі солдати просто взяли і не приїхали на фронт. От, а відповідно, тобто кампанія по зриву мобілізації, це в принципі це один з наймудріших взагалі ходів в будь-якій війні. На жаль, нам така спроба стосовно Росії не вдалась. Ми між іншим теж пробували, але
Отут виявилось, що і ми їх розуміємо не краще, ніж вони нас. От в 22-му році вони наступили на граблі. Вони їхали в Україну, вважаючи, що ми такі само, як вони. І були шалено здивовані, коли відчули на собі, що ні, а от не один народ, от зовсім реально інший, там, чи як там написав колись президент Кучма після 10 років правління, Україна, не Росія. От. Так от, але частково цю ж помилку зробили ми. Коли ми пробували піднімати антивоєнну хвилю в Росії, підтримувати антимобілізаційну кампанію, ми орієнтувались на Росію часів чеченських війн. А вони за 30 років дуже змінилися. От, а от вони якраз в 22-му році, всі їхні ПСО були просто до спини. От вони взагалі, от воно було на рівні пекельні борошна. От, але ж далі вони досконалювалися. І далі вони просто подивились, що реально відбувається в наших соцмережах, що реально людей тригерить. І от в це почали вкладатися. І от саме ці хвилі почали посилювати. І от коли пішли перші хвилі з приводу ТЦК і бусиків, от вони побачили, оце воно, оце бінго. От в це тепер далі треба інвестувати. І вони далі в це інвестували величезні зусилля. Ну і, до речі, коли вони зараз побачили, що нарешті ці зусилля перестають давати ефект, а вони давали. Півтора роки дуже успішної російської інформаційної кампанії проти ЗСУ і проти мобілізації. Півтора роки відсутності жодних контрдій з нашого боку. Тобто, принаймні, організованої протидії з боку держави, ну, не було навіть близько. От окремі ентузіасти, на кшталт нас з вами, намагались щось робити. От в межах своїх обмежених можливостей, як приватні особи, от як волонтери. А потім ситуація почала мінятися. І от коли вони побачили, що все ж таки ситуація з мобілізацією міняється, коли вони побачили червень цього року, зверніть увагу, що тоді почалось. От тоді пішла оця кампанія з підпалами військових автівок. От, тобто вони зрозуміли, що суто мережевими методами вже далі не працює, значить треба вже, от пішла вже істерика, треба от будь-як зірвати мобілізацію. Що, через інтернет більше не виходить? Все, тоді вперед, тоді палимо навіть агентуру, хер з нею, що агентура сяде і дуже надовго, все одно одноразова, не шкода. От, а натомість мобілізацію треба зірвати от за будь-який рахунок. От і пішли оці підпали автівок. Я, до речі, вже була одна граната в будинок ТЦКшника. Я, до речі, дуже боюсь, що наступний крок, і в даному разі це не каркання, а попередження, що треба бути обережним. Цілком може бути наступний крок, це постріли якраз в когось із наших військових, саме в глибокому тилу. І це якраз треба розуміти, що ми маємо справу з дуже досвідченим ворогом. Не забуваємо, що російські сучасні спецслужби, це вони ще радянські спецслужби, в них століття успішного досвіду, власне, як проводити операції на території ворога. В них століття саме успішного досвіду, як розкалювати чужі суспільства, от як сіяти розбрат і навіть просто як когось ліквідовувати. От треба розуміти, от в цьому сенсі, що ми маємо справу з дуже досвідченим ворогом, з цілою школою. Ви, до речі, звернули увагу на оцей обмін, який нещодавно відбувся? От, зверніть увагу, як, якщо не дивилися відео, подивіться, як Путін зустрічає оцих обміняних, от саме професійних вбивць. От професійні вбивці із спецслужб, ця от саме агентура. Ви бачили, що там було вже суто людське? От як він їх щиро обіймав? От він зустрічав своїх. От старий КГБшник Вова Путін зустрічав саме рідних йому своїх людей. Да, для нього вони теж існують. Але це саме оці люди, оці от саме вбивці із спецслужб. От не забуваємо, що ми маємо справу саме з отакими спецслужбами. З столітніми традиціями, саме от починаючи від інформаційних операцій і закінчуючи замовними вбивствами, столітніми традиціями витягати своїх, от тих, кого вони дійсно вважають своїми. Їм. От тому, да, ворог дуже серйозний, і компанію він веде, от вони чудово, от ми чомусь це розділяємо, що війна окремо, мобілізація окремо, а вони якраз дуже добре знають, що саме операція проти мобілізації – це надзвичайно важлива бойова операція в ході цієї війни. Мене, до речі, в цьому сенсі вражає, по яких статтях зараз притягають оцих паліїв. Це повний бред. Я дуже перепрошую, але коли їм вміняється стаття «Зумисне пошкодження майна»,
Так камон, про що ми говоримо? Зумисне пошкодження майна – це якщо, не дай Боже, вашу або мою автівку спарять. Оце буде зумисне пошкодження майна. І то, до речі, якщо вже буде це прямо пов'язано, що це прямо показано, доведено, що це пов'язано, наприклад, з нашими з вами публічними виступами, то тоді і то йде інша вже стаття. Але коли ми говоримо про автівки військових, це зовсім інші статті. Це щонайменше має бути стаття перешкоджання діяльності Збройних сил України у військовий період. А в принципі, я не розумію, чому це не кваліфікувати як 111. Ну, не може, вибачте мене, людина не розуміти, що будь-який напад на людей або майно Збройних сил України під час війни – це державна зрада. І ніяк, блін, вибачте, інакше. І те, що поки що наша поліція це так не кваліфікує, в мене викликає шалене обурення. Вибачте, тут питання не тільки в тому, що треба засуджувати на великі строки, щоб було неповадно. Це питання ще й просто правильних юридичних кваліфікацій. Якщо ми під час війни... Чому ми в такому разі вважаємо, що орк, який підбив наш танк, ну ми ж не вважаємо, що це зумисне пошкодження війна. Ми вважаємо, що це він проти нас воює. Знаєте? От, а коли абсолютно те саме відбувається в тилу, ми чомусь вважаємо, що це просто пошкодження майна. Ні, це бойові дії проти нашої армії. І саме так вони мають кваліфікуватися. Да, абсолютно правда. Ну і про припинення вогню хочу запитати, воно буде на користь кому? Бо я можу собі уявити, в разі якогось там умовного миру чи перемир'я, росіяни в першу чергу почнуть готуватися до нового нападу. Це все зрозуміло, ми це вже бачили і в 14-му році, і до 14-го року. А ми повернемось в політику, бо вибори будуть вимагати у нас і внутрішні сили, і зовнішні сили, потім виборча кампанія, нова Верховна Рада, новий чи старий президент. Скільки у нас буде часу до нової війни, і чи вистачить нам цього часу, і розуміння, що до нього, до неї все одно треба готуватися? На мою думку, часу буде небагато, максимум до 2 років, а швидше рік. От, бо десь стільки мінімально треба росіянам, вони ж теж не можуть собі дозволити розслабитися. Вони, по-перше, да, почнемо з того, що дійсно їм, в принципі, не потрібний мир. Це треба розуміти. От, на жаль, доводиться навіть від дуже розумних людей зараз чути різні от такі от серйозні дискусії на тему, чим би для нас був там так званий фінляндський варіант, от, або так званий корейський варіант. Це 2 різних поганих варіанти, але їх нема сенсу навіть обговорювати. Бо нам їх ніхто не пропонує. От що було спільного в фінській війні і в корейській війні? В обох випадках агресор, в принципі, був готовий на тривалий мир. От агресор був готовий заморозити цей конфлікт надовго з варіантом навіть назавжди. От обламали зуби, заспокоїлись, окей, вибили собі якийсь мінімум, на якому, от, а далі давайте стоп, хорош, авчинка виділки не варта і так далі. От, до речі, аналогія з Кореєю тут дуже умісна, тому що заморозити корейський конфлікт, хай, як на мене, до речі, на дуже поганих для корейського народу умовах, насправді то. Тобто врятували половину народу ціною другої половини. От, але навіть так заморозити цей конфлікт стало можливим, нагадаю, коли? Влітку 53-го року. А що перед тим мало статися? А в березні 53-го мав померти Сталін. От поки він був живий, ні про яку заморозку мова не йшла. А от як тільки Сталін помер, виявилось, що нове радянське керівництво вже абсолютно не сподівається цю війну виграти. Вона їм ця війна абсолютно нафіг не потрібна. І тому, шановні американці, давайте бігенько думаємо. От все, диктатора нема, вождь здох. Так, хто там був, у них там був президентом, Трумен там чи хто? Містер Трумен, давайте швиденько домовляйте, як ділові люди. От... в нас зараз інша ситуація, Путін не здох. От, і ніхто не збирається нам давати тривалий мир. А зате у Путіна є його особиста історія успіху, яка називається чеченський варіант. От нам не збираються давати ні фінський, ні корейський. Нас готують до чеченського варіанту. Коли підписали Хасавюртівську угоду, яка фактично, ну, визнавала реально програш Росії в першій чеченській війні, але не вирішувала конфлікт остаточно, а підвішувала його,
На 10 років офіційно підвішувала. А насправді на рівно настільки років, скільки знадобилось Росії для того, щоб перегрупувати армію, провести роботу над помилками, от затиснути свої медіа, щоб вони не вякали, бо тоді російський тил зіграв дуже не останню роль в тому, що війна була програна. От заткнути солдатських мамочек. За великим рахунком можна вважати, що на Друга Чеченська війна почалась захоплення НТВ. Власне. І от коли режим взяв під контроль своє медіаполе. Тим часом міжнародну Чечню ізолювали. Росія провела величезну роботу, щоб насправді на той час абсолютно світська дудаєвсько-мосхадовська Чечня от була всім західним світом визнана ісламськими екстремістами. От, а ми ж знаємо, що ми живемо у світі подвійних та потрійних стандартів, і тогочасний Захід абсолютно щиро вважав, що права людини, демократія, право на самовизначення – це все дуже важливі цінності, але ісламських екстремістів вони не стосуються. От, з ісламськими екстремістами можна все, з порушенням будь-яких законів, з Гуантанамо, там, Гуантанамо сталося пізніше, але ці ідеї були вже тоді. Я просто про те, що Чечні наліпили ярлик ісламських екстремістів. В результаті жодна країна світу не ризикнула її дипломатично визнати. Всередині Чечні була теж проведена величезна робота по розколу, якраз реальному розколу між ісламістами і світською чеченською владою. От і після цього росіяни повернулись і просто розкатали в Другу Чеченську Чечню, теж знову з величезними втратами. Воно, до речі, Друга Чеченська далась не дешевша, ніж перша, якщо не помиляюсь, то навіть більше були втрати. Але цього разу вони могли їх собі дозволити. От, і вони просто фізично розкатали Чечню. І ми знаємо, що там далі відбувалося. Ми знаємо, в що вона перетворилась. І так от нам готують саме такий варіант. А враховуючи це, тут треба розуміти, що Росія теж не зможе собі дозволити тримати оту величезну армію, яку вона зараз набрала, не демобілізувати її, не скорочувати її багато років. Рік зможе, може навіть два, але не більше. Відповідно, якраз за цей час вони накопичать достатню кількість бронетехніки, БК, от гарматок. От за цей час вони наберуть якраз ще людей в цю величезну і так роздуту армію, і головне витратять час на те, щоб їх потренувати і злагодити. І от тоді вони повернуться. А те, що в цей час відбувалося б у нас, ви дуже точно описали. А у нас в цей час нам би довелось демобілізувати нашу мільйонну армію. Абсолютно очевидно, що як тільки буде припинення вогню, насправді нам і так треба вже демобілізувати тих, хто воює з 22-го року. Це і так абсолютно наболіла потреба, абсолютно реальна потреба. І коли ми з вами сьогодні говорили про козацьку вольницю, от яка починається в армії, вона ж не просто так починається. Це теж одна з ознак того, наскільки люди вимотані, наскільки люди реально виснажені. І якраз до них претензій по-людськи не просто не може бути. От їх треба просто вже заміняти. От треба визнати той факт, що вибачте за цинічний термін, але вони зносились. От їх треба заміняти новими свіжими, а не ставити їм нові додаткові вимоги. Тому абсолютно очевидно, що як тільки змовкнуть гармати, в нас відбудеться величезний мега-дембель. А більше нічого хорошого не відбудеться. Ми розпустимо армію. В перший же день, як змовкнуть гармати, нам припиниться західна допомога. Ми опинимось з величезною руїною, без західної допомоги військової на 100%, але і не військова буде по експоненті спадати. Звичайно ж, без всяких репарацій Росії про це навіть мови нема. От натомість Росії навпаки почнуть ослабляти санкції. От а ми тим часом ще й втягнемося в нашу улюблену гру. Ми почнемо, от в нас, тобто, уявіть собі нашу економіку після війни при припиненні західної допомоги. Оця руїна і відсутність грошей, на які їх піднімати. Мільйон демобілізованих людей, які шукають роботу, а її нема, бо нема грошей. От і в цій ситуації ми ще втягнемось в нашу улюблену розвагу, а давайте пограємося в вибори, а вибори побудуємо на тому, хто в чому винний. От, мені здається, що результат цього дуже очевидний, що через рік, максимум півтора-два, росіяни повернуться, і ми вже не зможемо зустріти їх навіть так, як ми їх зустріли в 22-му році, не кажучи вже про те, щоб зустріти і так, як ми їх зустрічаємо в 24-му. Це буде жах, це буде катастрофа, і на цьому, думаю, до нас все закінчиться. А інша річ, якщо ми зараз не дамо себе примусити на оцю заморозку. Отут треба розуміти, що російська армія починає здуватися.
І навіть російська економіка починає здуватися. І з набором людей в них, да, він ще триває, але з ним все складніше і складніше. І якраз може статись навпаки, якщо ми зараз витримаємо, якщо ми витримаємо той темп, який зараз набрали, якщо ми ще хоча б дійсно провоюємо отак, як зараз, ми побачимо катастрофу їхньої армії. Ми побачимо, як вона вже буде саме обвалюватися, без броні, без гармат. Ми побачимо, що, а виявляється, те, що було нашим слабким місцем, те, що ми півтора роки провалювали мобілізацію, а може стати нашим сильним місцем, бо в результаті в нас абсолютно не тронуті резерви. Нам є кого зараз набирати, а в них навпаки, в них зараз величезна армія, а можливості нового набору вичерпуються. От, тобто ми реально поміняємося місцями, вони покотяться з гірки, ми навпаки повільно, з пихтінням, тяжко, але підемо вгору. І от ключове зараз, оцей момент, ключове зараз, от до того, як стало очевидно, що вони вже котяться вниз, от не дати нас от зараз залякати, не дати нас зараз примусити до цієї заморозки. Да, я просто на секундочку, ви розповідали, я на секундочку подумав про те, що росіяни точно не вимкнуть свій ВПК. Це значить, що ну зараз, наскільки я розумію, баланс такий: скільки вони виробляють, стільки Збройні Сили України знищують танків, гармат і так далі. Вибачте, що переб'ю. Ні, в них зараз від'ємний баланс. От якщо по людях вони як вони ще зараз компенсують свої втрати, то по залізу вже ні. В тому та й справа, що наші захисники і захисниці знищують значно більше бронетехніки, аніж їхній ВПК встигає випускати. В них зараз кожного місяця наростає оцей мінус, оця різниця ДБТ з кредитом. От вона зараз кожного місяця плюсується. А от якщо дати їм паузу, навпаки, воно почне накопичуватися. По гарматах взагалі в них жахлива ситуація. А так, знову ж таки, повільно, але почнуть накопичувати. Вони здатні робити, до речі, вони роблять зараз, ми зараз робимо більше 10 САУ на місяць. Вони вся велика Росія здатна робити зараз 10 САУ на місяць. Це цирк. От, ну, але причому тут два в одному. Тут і те, що наші захисники і захисниці успішно знищують, а плюс воно ще й зношується. От, наприклад, по артилерійських стволах, там навіть природне, так би мовити, зношування, воно навіть переважає втрати від нашого вогню. От, і от в результаті, тобто в них зараз ВПК зовсім не покриває втрати. Вони зараз покривають втрати за рахунок старих радянських складів, і ті склади закінчуються. І не можна за жодних умов дати їм можливість накопичувати силу знов. Це як підсумок нашої розмови. Я правильно зрозумів? Саме так. От і зараз критичний момент, і критичною ланкою виступає не наша армія. От втомлена, зношена, яка ще не відчула поповнення, але наша армія при цьому тримається і точно не вимагає такого перемир'я. От слабкою ланкою є ми з вами, український тил. От якщо ми з вами попливемо і посипемось, ну тоді все, тоді нам хана. Якщо ми зараз це витримаємо, то ще рік війни такої інтенсивності і буде дуже очевидно, власне, до кого наближається потроху перемога. Дякую, що додивились. Надзвичайно важливо, щоб ви відправили це інтерв'ю вашим друзям, знайомим, родичам, в тому числі за кордон, особливо тим, хто сумнівається в Збройних Силах України і в нашій перемозі. Таким чином ми будемо боротися з російськими ПСО. І хочу нагадати про те, що нам надзвичайно важливі ваші лайки, коментарі, обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвіночок, якщо ще не підписані. Ну і залишаємося на каналі Спецпроекти. Ви так само можете підтримати нас грошима. Всі посилання є в описі відео.